Ми ставимо виставу «Назар Стодоля», там буде дві телеги і це колеса від них. Це ми будемо бутафорити їх, потім розмальовувати. Художниця Олена Каравай розповідає про роботу в Хмельницькому обласному академічному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Треба наклеїти сюди матеріал. Коли матеріал висохне, ми потім по цьому матеріалу розмальовуємо це колесо. Сюди художниця влаштувалася 2 місяці тому. До цього 18 років працювала в Херсонському театрі імені Миколи Куліша. На Хмельниччину, розповіла, переїхала в лютому 22-го через повномасштабне російське вторгнення. Розмальовувала картини, розмальовувала сільську школу, для дитячого садочка робила декорації. Та, додає, тяжіла до роботи в театрі. Подобаються мені вистави, подобається мені театральне мистецтво. Напевно, що у мене характер такий трохи театральний, і я б з задоволенням пішла б робити як актрисою. Але художником моє призначення. Ми робили такий круасанчик, це стіл, як ніс у жінки. І ви бачите, що ця декорація, вона дивиться як лице, жіноче лице. А це моя була перша тут декорація, яку я робила. У Хмельницькому театрі, каже, з командою зробила декорації до 2 вистав і працює над 3-ю. Буде дуже потужна декорація, це церква. Наразі розпробовує деталі. Беремо фарбу, розвели по нужному кольору і зафарбовуємо. Поки підсихає фарба, Олена Каравай, знявши робочий халат, показує в холі Хмельницького театру реквізити з Херсона. Моя зоречка, я ж тебе робила. Зустріти її тут, ділиться, як і генерального директора Херсонського театру Олександра Кнегу, не очікувала. Він приїхав до Хмельницького з трупою на гастролі. Про колишню співробітницю говорить із гумором. Є така світова класична опера «Привид в опері». Да? Так от я Оленку, мабуть, таким чином порівняв. Це такий театральний привид, тому що в неї там кабінет був дуже низько, під сценою десь вона малювала декорацію. Вже не відпустиш. Будемо торгуватися, да. Я, напевно, що не хотів дуже швидко доїхати. Художник у театрі завжди має роботу. Олена, зі слів директора Хмельницького театру Андрія Ковальчука, з нею справляється. Це художник-декоратор, художник-бутафор, власне кажучи, художник. Тобто вона майстриня на всі руки і дуже доречно, тому що в театрі справ багато. Олена Каравай, каже, наразі не знає, залишиться в Хмельницькому чи повернеться до Херсона, та впевнена, і надалі працюватиме художницею. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.